Всім привіт! Мене звати Ксюша. Я працюю в Hello Lab вже десь 2 роки, навіть не десь, а 2 роки. Я працюю UI-UX-дизайнером, і сьогодні я підготувала таку тему. На перший погляд, вона на поверхні, досить така легка, але все ж таки, коли я почала розбиратися з нею більш детально, я зрозуміла, що в цілому тут є що підчерпнути новенького для себе та про що поговорити. Коли я коли я була в пошукі теми для цього докладу, цієї доповіді, я натрапила на дуже таку цікаву статтю, в котрій, якщо коротко, я не буду пересказувати її повністю. Як мені здалося, автор, скажімо так, засуджував процес онбордингу і казав, що це погано, що це не дуже добрий прийом, а от контекстна допомога – це клас, супер, її треба використовувати. Коли я прочитала ту статтю, в якій автор, скажімо так, засуджував онбординг і висвітлював тему контекстної допомоги, я, в принципі, також загорілась цим, і мені здалося, що те, про що каже автор, це, в принципі, правильні речі, і вони мають місце бути, але коли я почала розбиратися в цьому більш детально, я зрозуміла, що все ж таки, не дивлячись на те, що і онбординг, і контекстна допомога – це такі 2 інструменти, які направлені на те, щоб навчити користувача користуватися застосунком або якимось продуктом, неважно, все ж таки вони мають трішки різні такі направлення. Отже, про що ми поговоримо сьогодні? Це про те, що таке онбординг. Я думаю, тут, в принципі, всі знають, але ще раз проговоримо це і нагадаємо собі. Коли можна використовувати онбординг, а коли, в принципі, можна обійтися без нього. Що треба для того, щоб наш онбординг був максимально корисним. Контекстна допомога, що це таке, її плюси, мінуси, які бувають види, поради щодо розробки, в яких випадках ми можемо використовувати контекстну допомогу та висновки. Отже, що таке онбординг? Онбординг – це те, що зустрічає, в принципі, кожного користувача у самому початку взаємодії з застосунком. Це процес введення нових користувачів у продукт з метою, щоб швидко їм допомогти ознайомитись з функціоналом або дати можливість також там при необхідності налаштувати якось інтерфейс під себе або там ввести якісь свої дані і так далі, і так далі. Коли доцільно використовувати онбординг, а коли можна, в принципі, обійтись і без нього. Наприклад, це коли продукт має дуже такий простий інтерфейс, і він не потребує якогось представлення, презентації цього інтерфейсу, він не потребує збору якоїсь інформації. Тобто, наприклад, це може бути застосунок калькулятор. Я думаю, що там, в принципі, все дуже просто, все супер зрозуміло. Що там внизу кнопочки, що там можна набирати циферки, якісь там символи. А вверху у нас є такий екранчик, де у нас буде показаний результат. То, в принципі, тут можна обійтися без онбордингу, тому що нам не треба вводити в курс, що це таке, ознайомлювати з цим продуктом. І так все зрозуміло. А якщо це стандартна структура, також, в принципі, можна обійтись без онбордингу. До прикладу, це можуть бути якісь інтернет-магазин, там, де все виконано в основному по шаблону, то, типу, якщо ми нажмемо на кнопку меню, то в нас там розвернеться список з товаром, який ми можемо придбати. Якщо ми натиснемо на іконку корзинки, то це зрозуміло, що там будуть зібрані всі наші товари, які ми туди поклали в ту корзину. Типу, такі моменти також особливо не потребують якоїсь презентації або якогось збору інформації.
Якщо цей продукт розроблений відповідно до гайдів Google або iOS, також на виході має вийти максимально зрозумілий, максимально простий та інтуїтивно зрозумілий продукт, в якому також в принципі, можна відмовитись від використання онбордингу, тому що, в принципі, там і так все зрозуміло повинно бути, якщо притримуватися всіх гайдів. Але за винятком, звісно, якщо в цих застосунках не треба збирати якусь інформацію про користувача. Коли краще все ж таки з онбордингом, в принципі, напевно, зараз майже всюди використовується цей онбординг, але є застосунки, в яких не обійтись без нього, це коли користувачам треба ввести свої дані. Наприклад, це може бути якийсь застосунок для відслідковування калорій, підрахунок калорій. Якщо я там реєструюсь, скачую цей застосунок в перший раз, я заходжу в нього, і цей застосунок починає збирати у мене якусь інформацію для того, щоб потім вистроїти якусь цепочку плану, щоб я могла по цьому плану йти. Для цьому застосунку треба вияснити, скільки зараз є, яка зараз у мене вага, яку я хочу вагу, щоб в мене була там через місяць, там ще якісь дані. І опираючись на ці дані, цей застосунок може вже якось вибудувати якусь програму, по якій ми потім зможемо йти. Якщо у застосунку є ключові функції, то також ці функції вимагають окремої презентації. Не ключові, а унікальні ключові функції. То також в такому випадку треба їх презентувати, щоб користувач розумів і знав, що в принципі такі функції в цьому застосунку є, і він може їх використати. Також, якщо це якась популярна сфера і в ній багато конкурентів, як за рахунок онбордингу можна виділитися, собственно, серед цих конкурентів? Все дуже просто. Дуже багато застосунків, які використовують дуже важкі, дуже довгі, дуже може часом навіть незрозумілий онбординг, який важко проходити, який довго проходити, і цим не всі користувачі хочуть займатися. Ми ж можемо виділитися на їхньому фоні, на фоні цих конкурентів тим, що зробимо легкий, інтуїтивно зрозумілий, покроковий, структурований онбординг, який зайде користувачу і тим самим створить у користувача гарний перший досвід. Що можна сказати з приводу того, що краще робити, а що краще не робити під час створення онбордингу? По-перше, онбординг повинен бути коротким і зрозумілим. Тобто всю ту інформацію, яку ми хочемо предоставити до користувача, ми повинні робити це максимально простою мовою, зрозумілою, щоб це було зрозуміло, щоб нам не треба було йти і гуглити, що це означає. Також це не повинні бути здоровезні простині тексту, який треба сидіти і вичитувати, тому що в цілому, я думаю, ніхто цим не займається, а хто і займається, то буквально там на наступному кроці він вже забуде, про що йшла мова на попередньому кроці. Інтерактивність та залученість. Про що йде мова? Це коли користувач вперше заходить у додаток, у застосунок, і одразу ж цей застосунок пропонує йому щось створити. К прикладу, це може бути застосунок по підтворюванню якихось звичок, habit tracker типу. І коли ми вперше заходимо в цей застосунок, нам пропонується одразу зробити якусь звичку. Потім там наступним кроком нас застосунок навчає, як зберегти цю звичку, як внести якісь додаткові налаштування для цієї звички. Це все є інтерактивний процес, який допомагає користувачам швидше включитися в процес роботи з цим застосунком. Персоналізація процесу – це означає, що треба
До прикладу, якщо у нас там застосунок, в якому є там 3 відки, 3 розвітлення, 3 розгалуженості, по якому юзер може піти. Типу, це, я не знаю, там або щось там з фотографіями, якийсь ретуш, або там може бути там, типу, просто малювати або анімувати. І я, якщо з цього списку на першому кроці вибираю, що мені цей застосунок потрібен тільки для того, щоб малювати в ньому, то наступні кроки, вони будуть більше направлені на те, щоб пояснити мені, як буде працювати саме в такому режимі цей застосунок. Тобто, типу, мені не потрібно знати, що там я можу завантажити одразу 10 фотографій і з ними там щось зробити. Мені треба от лише малювати, і, будь ласка, розкажіть мені, що там у вас по функціоналу для малювання. Візуальні підказки – це коли у нас на етапі онбордингу, наприклад, треба зробити якусь дію. До прикладу, якщо нам треба щось підтвердити, то у нас є якась візуальна підказка, яка буде наштовхувати користувача на те, що йому треба, щоб підтвердити якусь дію, до прикладу, зробити свайп по екрану, там зліва направо. І там буде якась анімація, або там, можливо, там стрілочкою буде показано, що там щось треба зробити. В общем, такі типу візуальні підказки, які будуть допомагати користувачу розібратися, що йому робити далі. Ну і, напевно, один із основних моментів – це гнучкість та можливість пропуску онбордингу. Всі ми знаємо, що нам швидше хочеться вже скачати якийсь додаток і скоріш в нього зайти, потикати, щось там подивитися вже самостійно, а не сидіти і розбиратися з онбордингом там 3 години і проходити усілякі реєстрації. Тому дуже важливо по можливості скоротити цей процес онбордингу, щоб у юзера скоротити або дати можливість пропустити онбординг. От. Для того, щоб юзер швидше вже потрапив до застосунку і почав ним користуватися, це також буде такий позитивний момент для самого користувача. Щодо мінусів, які можуть бути у онбординга, то це про перший пункт, там, де недостатньо або забагато інформації, я думаю, тут, в принципі, зрозуміло, що чим коротше, чим стисліше буде подана інформація та по факту, тим краще. Відсутність контексту та релевантності – це означає, якщо мені застосунок пропонує заповнити кучу кроків, але не описує, для чого це потрібно. Типу, користувач, він не розуміє цінності ось цих всіх дій, і тому його такий момент може трішки розізлити, але трішки відштовхнути від цього застосунку. Примусовий та неадаптований процес – це коли, наприклад, якщо ви вже не вперше в цьому застосунку реєструєтесь, якщо ви вже є в цьому застосунку і там довго до нього не заходили, наприклад, місяць, і знову там через місяць заходите в цей застосунок, і він вам знову пропонує пройти цей онбординг. Типу, це також є не дуже ок, тому що я не хочу ще там 5 хвилин свого життя витрачати на те, щоб знову проходити той самий онбординг. Думаю, що в такому випадку краще дати користувачу вибір, чи хоче він його пройти, чи не хоче, якщо це потрібно. І просто дати йому можливість робити якісь свої справи. Непослідовність та відсутність плавного потоку – це коли перший слайд розказує про якусь суперважку функцію, про якусь дуже важливу функцію, а наступний слайд там про щось взагалі незначне. Наприклад, я не знаю, як це пояснити, зараз я розповідаю, як будувати ракети, а наступний слайд – як пойти помити посуду. Ось таких гойдалок не повинно бути, процес повинен бути плавним, послідовним, структурованим. І ігнорування
зворотнього зв'язку. Це означає, що немає фідбеку від користувачів з приводу онбордингу. Типу, чи був їм цей онбординг корисний, чи ні. Там на якому етапі ці користувачі залишили цей застосунок і вийшли з нього. Це все потрібно для того, щоб була можливість якось зробити застосунок кращим, зробити онбординг кращим та більш зрозумілим для користувача. Тут є в мене два приклади. Перший приклад – це, на мій погляд, такий поганий приклад онбордингу. Зараз поясню, чому я так думаю. Тому що, по-перше, у нас є тут безліч екранів, і ми не знаємо, як їх багато. Скільки мені треба там перейти кроків, щоб нарешті потрапити в застосунок. Із хороших новин це те, що тут є можливість скіпнути процес онбордингу, напевно. Але я думаю, що скіпнути не повністю, але частково це добра новина. Але все ж таки, у нас тут є багато інформації. Окрім текстової інформації, у нас тут багато всяких картинок, додаткових елементів. Тексту багато. Я думаю, що це все вже збиває трішки з толку. Далі, коли ми потрапляємо на ось цей екран, здається, що він останній, і коли я нажму на кнопку Get Started, я вже потраплю до застосунку і нарешті почну ним користуватися, але ні. Я потрапляю на інший етап онбордингу, де мені застосунок пропонує вибрати якісь налаштування для нього. Дивлячись на те, що тут є можливість пропустити цей етап, я думаю, що в принципі його можна було не включати сюди взагалі, а дати можливість юзеру знову ж таки якнайшвидше зареєструватися в цьому застосунку і перейти вже до його використання. А там він вже сам буде налаштовувати те, що йому потрібно. Це просто забирає додатковий час. Далі, після того, як ми там щось зробили на цьому етапі з інструментами, ми переходимо на наступний екран з цілями, там щось знову купу тексту, і знову кнопка Get Started, і тут ти думаєш, нарешті, напевно, я зараз вже точно попаду до застосунку. Але знову ж таки ні. Знову ж таки в нас тут далі йде процес реєстрації. І знову ж таки, моє улюблене слово на цій доповіді – це кількість екранів, мені здається, також можна було трішки зменшити. Наприклад, цей пароль можна було додати сюди до емейлу і вже на один екран менше. Далі тут також, не знаю, в контексті цього застосунку, можливо, це було необхідним кроком, але на перший погляд мені здається, що ось цю галочку також можна було зробити на останньому екрані, там, де треба вводити номер телефону, щоб просто, знову ж таки, мінімізувати кількість екранів і зробити процес онбордингу швидшим. Далі, після того, як ми тиснемо Create Account, ми, знову ж таки, не попадаємо до застосунку. У нас тут є ще два екрани, які нам треба пройти, і тільки після цього ми вже попадаємо до застосунку. Я думаю, що, в принципі, це поганий такий варіант онбордингу, тому що тут куча всього. І нам через все це треба пройти. Він дуже довгий, і, напевно, якби я була користувачом цього застосунку, я б вже здала примерно ось десь тут. Мене б вже в цьому застосунку не було. І приклад нормального онбордингу – це Klarna, це по всій відомості якийсь магазин, інтернет-магазин. А тут все доволі просто. Ми обираємо країну, а у нас тут є 3 екрани, де розповідається те, що ми можемо робити в цьому застосунку. Якщо нам це цікаво, ми можемо подивитися. Це, напевно, слайдери. Вони самі перелистуються, а якщо нам це не цікаво, ми клікаємо на Create Account і переходимо вже до реєстрації. Тут реєстрація достатньо невелика. Треба лише ввести номер телефону та пройти верифікацію, і, в принципі, ми вже в цілому знаходимося у застосунку. Звичайно, що реєстрація в залежності від продукту може відрізнятися. Тут достатньо лише номера телефону, в деяких випадках потрібно трішки більше інформації, але нагадую, що краще за можливості все ж таки робити цей процес меншим і простішим.
Далі ми переходимо вже до контекстної допомоги. І тут контекстна допомога – це той метод надання користувачам підказок та інструкцій, коли вони потрібні саме от в той момент, коли вони потрібні для користувача, коли він взаємодіє з інтерфейсом. Тобто контекстна допомога – це вже те, що інколи там від початку і вже протягом всього користування застосунком супроводжує користувача. Тобто він завжди з ним на зв'язку. А серед плюсів ми можемо виділити те, що підвищена релевантність – це означає, що от зараз користувач там використовує якийсь інструмент, і для використання цього інструменту в нього є якась контекстна допомога, яка пояснює, як цим інструментом користуватися. Зниження когнітивного навантаження – це може бути, наприклад, якщо ми редагуємо фотографії у застосунку, і там у нас з'являється контекстна допомога, яка пояснює, як працюють різні інструменти по мірі їх використання. Типу, це не просто, що там величезний такий туторіал з поясненнями, як це працює, а поочередно, скажімо так, поетапно нам застосунок за допомогою контекстної допомоги розповідає, як працює цей інструмент, як працює той інструмент по мірі його використання. Плавний досвід користувача, взаємодія з інтерфейсом більш інтуїтивна та менш переривчаста за рахунок того, що ми отримуємо контекстну допомогу під час того, коли, наприклад, наводимо на якусь іконку, і в нас там з'являється невеличкий бокс з текстом, що ця іконка робить, як вона впливає на взаємодію. Типу, якщо користувач буде взаємодіяти з нею, що буде відбуватися. Ну і поліпшене отримання користувачів. Тут, наприклад, на навчальних платформах завжди поряд з якимось незрозумілим елементом або з незрозумілим терміном є якийсь бокс, в якому пояснено, що це таке, що це за елемент, що це за термін такий. І це робить більш легким та інтуїтивним користування цим продуктом за рахунок того, що користувачу не треба там іти на простори інтернету і шукати самостійно цю інформацію, що це таке. Тобто в самому застосунку йому це все пояснюється. Серед мінусів контекстної допомоги можна виділити те, що її доволі складно розробляти. Це потребує більше часу, тому що треба добре продумати, де використовувати цю контекстну допомогу, де вона буде релевантною, під час яких дій вона повинна бути видимою для користувача. Ось ці всі моменти треба обов'язково продумувати для того, щоб уникнути ризику перенавантаження інтерфейсу. Коли ми будемо використовувати багато де всюди усілякі підказки, то це може викликати перевантаження інтерфейсу, а також перевантаження когнітивної сторони. Типу, що ми будемо перевантажувати користувача цією всією інформацією, забагато всіляких підказок, навіть там, де вони не потрібні. Це також треба враховувати при розробці. Також контекстна допомога вимагає регулярного оновлення. Що це означає? Це означає, що коли у застосунку відбуваються якісь доповнення, якісь зміни у функціоналі, то обов'язково, якщо цей функціонал предусматривав в собі якусь контекстну допомогу, то ця контекстна допомога також повинна бути оновленою, щоб вона відповідала дійсності, тому що є на даний момент у застосунку. Ну і також контекстна допомога може бути проігнорована користувачем,
за рахунок того, що користувач, можливо, не бачить в ній якогось сенсу, не бачить якоїсь цінності, тому що, знову ж таки, повертаємось до другого мінусу – це ризик перевантаження. Це коли дуже багато цих підказок усіляких, і йому просто вже набридло за цим всім дивитися, і він просто на автоматі вимикає ці підказки. Або ж ця підказка недостатньо виділяється, її не досить добре видно, вона там, до прикладу, знаходиться десь там внизу, в лівому куточку, така маленька сіренька, її просто не видно. В принципі, для цього треба просто зробити її більш акцентною і все. Які бувають види контекстної допомоги? Серед видів їх більше, ніж 5, але я виділила тут найбільш такі вживані підказки, як на мій погляд. Це, звичайно, тултіпи, це такі підказки, які з'являються, коли ми наводимо на якийсь елемент. То може бути іконка, то може бути якась кнопка, картинка або карточка. І в цій підказці є такий коротенький текст, це що це таке, як воно працює. Спливаючі підказки – це попапи, це такі невеличкі вікна, які з'являються на екрані, з поясненнями або з інструкціями, коли користувач виконує якісь певні дії. Також є гарячі точки, це такі візуальні індикатори, які привертають увагу користувача до елементів, які, можливо, тільки з'явилися у цьому застосунку, або до елементів, на які треба звернути увагу. Наприклад, це може бути, якщо взяти, за приклад, застосунок для таксі. Наприклад, вчора там не було можливості зв'язатися з драйвером, а сьогодні там з'явилася іконка з телефончиком, і вона якось там підсвічується ярко, її видно, і тепер у застосунку є така можливість зв'язатися з драйвером, і контекстна допомога нам якби не те, що не натякає, а робить акцент на тому, що з'явилась нова функція. Ось, будь ласка, дивіться. Відеоінструкції, відеотуторіалси. Це такі блочки, які знаходяться в інтерфейсі і містять корисні підказки або інструкції, як користуватися якимось із елементів. До прикладу, там, візьмемо Photoshop, якщо ми наведемо мишкою на якийсь інструмент на панелі інструментів, то у нас там з'являється такий як віконечко, в якому у нас є невеличкий маленький відосик з візуальним поясненням, як ми можемо взаємодіяти з цим елементом. І алерти – це повідомлення, які з'являються у випадку якихось подій, або якщо сталася якась помилка, то задача цих алертів – це повідомити користувача про те, що щось трапилось, та запропонувати якісь дії, які допоможуть йому пофіксити це. І з моментів, коли краще використовувати цю контекстну допомогу, в принципі, я думаю, що вона не буде заважати, якщо її ми будемо багато де використовувати, але з розумом. В першу чергу це повинно бути пояснення до складних функцій та процесів. Також, якщо в застосунку використовуються якісь незвичні або нові функції, до прикладу, це може бути керування інтерфейсом за допомогою жестів, тобто користувач сам може не додуматись до того, що, наприклад, щоб там щось відмінити якусь дію, або навпаки підтвердити її, йому треба свайпнути або вліво, або вправо. В цьому випадку з'являється контекстна допомога, яка підказує користувачу, що йому треба зробити. І помилки та проблеми також з'являються в тих випадках, коли користувач або вже стикнувся з якоюсь помилкою, або він
натикнувся на якусь проблему і не може її вирішити. До прикладу, це може там введення паролю на якомусь сайті, і там пароль повинен бути якийсь особливий, там состоять з 16 символів і так далі. І в цей момент повинна з'явитися підказка, яка направить користувача на правильний шлях, підкаже йому, що в цьому паролі повинно бути те-то, і він це зробить. Ну і щодо порад стосовно розробки, то в першу чергу треба слідкувати за тим, щоб ці контекстні допомоги були доступними для користувача, але в той момент, коли він цього реально потребує. Тобто дати можливість користувачу відхилити цю підказку, якщо вона йому зараз не потрібна, або ж викликати в той момент, коли вона йому знадобилась. Поступовість. Підказки повинні бути видимими, але не перевантажувати користувача деталями без потреби в цьому. Мінімум когнітивного навантаження. Тут, в принципі, вже багато про це сказала на цій доповіді, що менше тексту і все повинно бути по суті і актуально. Ну і пропускати очевидні речі, це не робити контекстну допомогу всюди, де вона потрібна і де вона не потрібна, а треба тщательно продумувати ці всі моменти, де вона реально знадобиться, а де можна її не використовувати. Наприклад, якщо це якась іконка з будиночком, то зрозуміло, якщо я натисну на неї, то я потраплю там на якийсь хоумскрін або хоумпейдж. І, в принципі, тут можна не використовувати ніяких підказок, тому що, в принципі, тут і так все зрозуміло. Ну і серед прикладів всі ми бачили такі, наприклад, тут в Рекрафті це відеотуторіал. При наведенні на якусь іконку у нас тут з'являється такий невеличкий боксик, в якому є там відос, який показує наочно, візуально, як ми можемо скористатися цим інструментом. Також усілякі різні підказки, коли там з'явилась нова якась функція, як от у Figma буває там якесь оновлення, і з'являються підказки, що там ось, дивіться, у нас нова фіча, там ви можете скіпнути, якщо вам це наразі не актуально, можете там подивитись, що новенького. Це не привертає до себе занадто багато уваги, але це помітно, і ви на це звернете увагу у всякому випадку. Такі типу як підказки, які направляють користувача на правильний шлях, скажімо так. І у висновках хочу підбити те, що ми не можемо замінити онбординг контекстною допомогою або навпаки контекстну допомогу замінити онбордингом. Вони кожна виконують свою дію, і вони у разі, якщо вони правильно розроблені, то в тандемі вони будуть, так скажемо, складати гарний досвід для користувача, полегшувати користування застосунком, і так далі. Тобто важливо притримуватися всьому балансу, і робити все правильно. Це все. На цьому моя доповідь підійшла до кінця. Якщо, можливо, у вас є якісь запитання по цьому, я спробую відповісти. Как понять, какие функции или интерактивные элементы лучше подсветить для пользователя при первом знакомстве с продуктом? Опять же, я думаю, что здесь все очень интуитивно. Если это какие-то функции, которые используются мало где, то думаю, что на них стоит обратить внимание пользователя, потому что он может их не заметить, пропустить, я не знаю. То есть, если это не что-то стандартное, а что-то супер необычное, того, чего не было ранее в продуктах, наверное, как-то так. Если все кажется стандартным, тогда нужно провести мозговой шторм. Это все
мне кажется, интуитивно. Нужно смотреть по ситуации и пытаться разобраться с этим продуктом, пытаться разобраться с этими функциями, которые там есть. То есть, ну, если вам кажется, что это что-то важное и ну, естественно, с клиентом надо это тоже обговорить, насколько это важно, я так думаю. Но в целом, если вам кажется, что это стоит подсветить, то вы можете это сделать. Ну, возможно, все. Если это все, тогда я буду завершать этот стрим, эту трансляцию. Спасибо большое, что послушали. Спасибо также за вопросы. Надеюсь, я думаю, что у меня тоже получится с этим разобраться. Все, всем спасибо, всем хорошего и продуктивного дня. Пока-пока.